Поїхали. Знімальний майданчик – просто небо. Так у Дніпрі проходять зйомки документального фільму «Я люблю тебе, Дніпро». Про місто, людей та їхнє ставлення до нього. Пані Тетяна, хоча й не має акторського досвіду, у свою роль перевтілилася сповна. Секретів фільму не розкриває, завісу сюжету відкриває частково. Я грала дівчинку з картини. Главний герой увидів картину в галереї з дівчинкою. А потім її вже зустрів, тобто мене, на вулицях Дніпра. Роль головного героя грає Влад Яценко. За повсякденному житті журналіст, а у фільмі – Янгол Дніпра. Хлопець ділиться, вжитися у роль було нескладно, бо герой близький йому за духом. То складно свої емоції якось проявити так більш лірично, більш по-акторському, але це справді новий цікавий для мене досвід, тому що я беру інтерв'ю в акторів, людей, які роблять якесь мистецтво. А тут я хоча б на деякий час став на їхнє місце. Автори фільму зазначають, документальних кінострічок про Дніпро вже чимало, тому вирішили створити щось унікальне. Розказують про місто за допомогою танцю та мовою жестів. Наша головна героїня Аліса Барамідзе, вона з'являється в таких цікавих локаціях знімальних, де вона танцює. Ми домовлялися з Минорою, знімали на даху 18-го поверху, ми домовились з метро, ми знімали музей українського живопису на заводі. Зйомки фільму «Я люблю тебе, Дніпро» планують завершити до кінця року, а побачити стрічку можна буде вже у 2021-му. Дар'я Пшенична, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий».